Вітання, друзі, вам із Манчестера. Сьогодні Шахтар зіграє з Сіті, командою, яка очолює турнірну таблицю в Англії, командою, яка ось вдома на цьому красному стадіоні забиває по 4 м'ячі у середньому за гру. Шахтарю буде непросто, однак є певні підсилення. Це Тайсон, який вже повернувся остаточно, і Марлос, який так само до Манчестера прилетів, однак Пауло Фонсека запевнив, що з ним ще є певні запитання. Це дві абсолютно різні ситуації. Тайсон вже зіграв тайм і готовий вийти зі старту. З Марлосом все не так. Він тренувався лише 2 дні і ще не в найкращих кондиціях, щоб грати з перших хвилин. Для Пауло Фонсеки це так само дуже важливий поєдинок. На прес-конференції запитали його, чи хотів би він колись тренувати в Англії. І відповідь Пауло Фонсеки була дуже цікава. І він аж випадково чи ні перейшов на англійську мову. Звичайно, це мрія будь-якого тренера. Це велика ліга, мабуть, найкраща в світі. Я хотів би колись приїхати сюди і очолити одну з команд. Не знаю, коли це відбудеться, але вірю, що одного дня це стане реальністю. В Англії є не лише футбол, а й бокс. Пауло Фонсеку запитали про Олександра Усика і виникли певні негаразди. Олександр Усик. The boxer is fighting here in Manchester. He's from the Crimea. I have to confess, I'm not a supporter of boxing. Я не великий шанувальник боксу. Що я можу сказати? Сподіваюся, що ми переможемо. Українці приїхали, аби здивати Манчестер. Це стосується не лише футболу, а й боксу. Саме на цій арені в суботу буде битися Олександр Усик проти Тоні Беллі, і наші футболісти про це не забули. Я думаю, что как нам будет тяжело с Манчестером, очень тяжело, так и Саше будет тяжело с Белли. Поэтому видим покорять Манчестер как бы в разных видах спорта. Якщо Шахтар навіть переможе Манчестер Сіті, ніяких преміальних у вигляді вихідного дня не буде. Футболісти дуже хотіли піти на бокс, однак, на жаль, календар зробити їм це не дозволить. Так, да, якщо чесно, з удовольствием, якщо було б час, залишився подивитися. Ні разу не був на боксерському поєдинку, тим більше такого високого рівня. Я думаю, що якщо таке час предоставиться, буде можливість, обов'язково схожу подивитися, тому що я думаю, це таке событие грандіозне. Якщо чесно, мені трохи соромно, що я далекий від реальності. Ми не можемо тут залишитися, бо в неділю у нас буде дуже важлива гра проти Ворскли, і нам треба буде трохи відпочити. Ми, як оптимісти, мріємо про перемогу і донецького Шахтаря, і Олександра Усика. Ви в коментарях так само пишіть, у кого більше шансів здобути перемогу в Манчестері.